vedere colosală pe echipale. Ia vii, nu tot, la și uite. Na, blec. Și-o pui de rasă colosală, este bale, să nu. Ця від людей позабирали, видно, моторки з села Гандони, йобані, сука. Оце во, це все їхнє. Підарація йобана. Кончені підари, орки, блядь. ЗСУ дає пизди їм так, що вони ухуєвші. О, беху лишили. Не лишили, а ми розхуярили її, нахуй. О, беха їхня. Бачите, тут вони підали, бомбили, це їхня бреха, нахуй. Ми її розхуярили, нахуй. Привіт від ЗСУ. Бачите, це їхня бреха, оце все. Ми їх розхуярили, нахуй, підарів, йобаних, нахуй. Гандонів, блядь. Отак. Щоб ви знали. Ну тут вони під раз собі жили, блядь. Трощили нас, нахуй, гандони. Отут окопи їхні, бачите. О. О. Це все їхні тут було, блядь. Їхні окопи. О, тут вони жили, тварі, йобані, блядь. Привіт від Херсона. А це мій побратим. Всім привіт, ми з України.